Різдво без колядок не буває. Впродовж новорічно-різдвяних свят вони лунають у кожній домівці та навіть на підприємствах. Колядувальники та віншувальники прийшли привітати зі святами адміністрацію та працівників фірми «Тріумф». Фірма «Тріумф» вітає всіх коломиян, мешканців Коломиї, Коломийщини з Новим роком, з Різдвом Христовим, з прийдешніми святами, які ще мають прийти до нас. Хочу вам всім побажати, коломияни, міцного здоров'я, щоб ви в добрій горозді жили, процвітали, працювали. Життя зараз непросте, багато хворіють люди, багато хто не дожив до цих свят. І хочу, щоб вас було в родинах все більше і більше, ви всі були здорові, щоб біда нас обминула, щоб прийшли всі наші воїни в рідні домівки. Бажаю веселих і щасливих свят. Вінчую вам щастя, здоров'я, Ісусом Христом народженим, який се народив і весь світ розвеселив. Нехай вас веселить від нині до віка. На многі літа Христос все рождає.